170 тисяч наших громадян отримали статус учасника бойових дій на сході України. Це величезна кількість людей, і ми прекрасно всі пам'ятаємо, в яких умовах наша держава розпочинала відбиття агресії на сході України. Фактично армія була доведена до стану колапсу. Фактично Путін, коли починав свою агресію, ви пам'ятаєте його виступи, він якраз і не планував ніяких бойових дій, він був впевнений, що українська держава розвалиться під його натиском гібридної війни, і що він торжественно промарширує по вулицям Києва. Завдяки героїзму якраз у цих людей, частина з них – це добровольці, частина – це мобілізовані, якраз тріумфального маршу не вийшло. Ми зараз маємо такий кримінальний анклав на території України, який, я впевнений, ми повернемо в русло українського законодавства. Держава зараз переживає колосальні виклики, тому що проблема російської агресії не знята з порядку денного. Кожен день гинуть люди, кожен день йдуть обстріли, кожен день ми чекаємо якихось нових провокацій. Але ми повинні не забувати про цих людей, які демобілізовані зараз, і ми, як держава, повинні зробити максимум можливого і неможливого для того, щоб мова не йде про полегшення якогось життя, мова не йде про надання пільг. Мова йде якраз про те, щоб ці люди, ці ветерани, ці герої, які захищали нашу державу, вони були імплементовані в мирне життя, вони були соціально захищені, вони були, повинні мати можливість на достойну роботу, на достойне медичне обслуговування і на достойні перспективи в своєму житті. Верховною Радою України прийнято цілий ряд законодавчих актів, які там надають якісь пільги. Ну, ви всі знаєте ці законодавчі акти. Але навіть питання не в тому, що цього недостатньо. Питання в тому, щоб організувати якраз і вже прийняті в рамках прийнятих законів нашу роботу і організувати самих ветеранів АТО і дати можливість їм повністю реалізуватись як громадяни тієї держави, на захист якої вони стали. Я впевнений, що ми поки будемо обговорювати наше питання, ми почуємо і про невиконання органами місцевої влади норми закону про виділення учасникам АТО земельних ділянок. Я впевнений, що ми будемо, і я бачу, що є депутати народні, і не тільки депутати, які займаються безпосередньо проблемами ветеранів медичного обслуговування, що ми почуємо ці проблеми. Я впевнений, що ми почуємо проблеми про те, що люди, які демобілізувалися або в яких закінчився контракт добровольці, вони попадають в мирне життя і вони не мають можливості, наприклад, на достойну роботу, достойну зарплатню. Я просто хочу, щоб оця наша зустріч не перетворилась на черговий, знаєте, до речі, слава Богу, мабуть, що мало камер, не перетворилися на черговий, знаєте, піар-популізм і заклики, щоб всім було гарно. А щоб ми попробували сформулювати в рамках наших можливостей ті необхідні рішення, управлінські рішення Верховної Ради, Кабінету міністрів, президента, можливо, Міністерства оборони, можливо, силових органів, які тут є, які дадуть можливість дійсно на практиці реалізувати те, про що ми так багато всі розказуємо.
зробити окремі підрозділи в національних поліціях областей і районів, де би були тільки учасники безпосередньо АТО і учасники бойових дій, їм зробити при взятті на роботу, щоб це була окрема норма і окрема атестація, котра би не на загальних умовах брали б наших учасників і колишніх бійців АТО. І саме ці підрозділи в кожному області, в кожному районі, в кожному місті виїжджали на реагування на всі події, котрі відбуваються з учасниками АТО. Це світова практика, вона є надзвичайно продуктивна, тому що у нас вже багато разів мені доводилося виїжджати в різні міста і села, де відбувалися великі конфліктні ситуації. Це і хуліганство, а на жаль, іноді не хуліганство, а все ж таки і достатньо великі розборки, коли приїжджали до учасників АТО, приїжджали ті працівники національної поліції, котрі 1,5-2 роки тому ховалися в горах, уходили в Румунію, Угорщину, уїжджали, ховалися від мобілізації. Потім вони приїжджали до наших хлопців, демобілізованих, на скажімо, вирішення уже безпосереднього адміністративного порушення, і більший конфлікт виникав. Причому цей більший конфлікт, на жаль, завершувався не тільки важкими тілесними, але й завершувався в тому числі підривами гранат і, на жаль, одною смертю. Тому тут надзвичайно важливо, я прошу комітет підтримати нашу ініціативу. Все ж таки, ще раз, я не отримала відповіді від міністра МВС стосовно того, щоб зробити окремі підрозділи в кожному обласному центрі, районному і місті з бійців АТО, саме ті, хто би займався всіми правопорушеннями, в котрих взяли участь колишні бійці АТО. Є зараз велика проблема з нашими хлопцями. У нас є 2,5 тисячі наших інвалідів першої-другої групи хлопців. Це більшість 1700 – це Збройні Сили України. 700 чоловік – це Національна гвардія, МВС, прикордонники, само собою, добровольці. Що відбувається? 1700 – це кадрові військові. Їх всіх комісували. Тобто вони були кадрові військові. Як тільки вони стали інвалідами, їм нічого не запропонували. Максимум, що ми поки добилися, на жаль, це тільки для 478 наших хлопців-ампутантів. Ми добилися розпорядження Муженка, що їх всіх обзвонюють. І зараз черговий раз хвилями вимагаємо черговий раз обзвона воєнкоматами, щоб їм хоча б пропонували роботу воєнкоматами. Тому що їх всіх комісували. Тобто їх всіх визнали військово непридатними. В результаті цього людина все життя віддала армії або свідоме життя. Він став калікою в результаті важкого поранення на фронті. Під час війни його викидує держава і каже, а тепер ми будемо тобі мізерну, вибачте, будь ласка, пенсію платити, і це твоя справа, як ти. Само собою, ви розумієте, у нас є вже факти самогубств серед таких хлопців. Ми повинні чітко зараз з депутатами подати в законодавчу ініціативу, що всі ці хлопці повинні бути запропоноване їм працевлаштування в першу чергу в Збройних силах України, в першу чергу в тому числі Нацгвардії і так далі. Наш досвід, от у мене таких 8 хлопців, котрі міністр Полторак само собою зробив виключення, всі вони працевлаштовані, вони всі інваліди першої групи, деякі не мають зору, деякі само собою без кінцівок і з паралізованими нижніми кінцівками. Ми всім їм знайшли роботу викладачами в сухопутних військах, ми знайшли їм роботу психологів. Ми знайшли, тобто, якщо цим займаються і наші якраз відділи в Збройних силах України, Національної гвардії, МВС, ті, що у нас так звані замполіти, якраз наші управління, соціальні управління наших відомств будуть цим займатися, це не так багато хлопців, щоб знайти, їм не потрібні наші подачки з вами. Їм не потрібні, їм потрібна робота, їм потрібно отримання родини, їм потрібна нормальна соціалізація. Ми повинні про наших хлопців-інвалідів дбати. А тому, що потім ми їх комісуємо, а потім по закону ми не маємо права їх знову взяти, тому що вони інваліди першої-другої групи, і це треба робити виняток. Тобто це той аспект, більш того, це дуже корисно для армії. Я подивилася на 81-й бригаді, на зразку ВДВ. У нас хлопець, наш кулеметчик, наш кіборг Станіслав, він дай йому важко, дай він на протезі. Але тим не менше, це показник для всієї бригади. Він є великим авторитетом. Всі бачать, що кіборгів не кинули, що він далі залишається в своїй частині. Вони можуть працювати на само собою полігонах і так далі. І останній аспект.
Саме слабке місце для нас зараз медичне – це нейрореабілітація. У нас по закону України з вами є гроші на протезування. У нас навіть по закону України є гроші на відновлення кісток. Але на нейрореабілітацію жодної копійки. Всі волонтери, всі наші бійці, у нас таких зараз з вами більше 400 осіб, котрим потрібна в різному вигляді нейрореабілітації. Серед них вже більше 117 – це ті, хто візочники. Вони всі приречені шукати власні гроші волонтерські для того, щоб отримати або реабілітацію в Нодусі, тому що вона єдина, хто в країні дає нейрореабілітацію, тому що, на жаль, Львівський госпіталь – це не той рівень нейрореабілітації, котрий дає можливість потім бійцю жити нормально на візочниках. Які питання, на наш погляд, є? Ми приймали законопроект з вами разом про те, що на період участі в бойових діях, щоб за тими, хто приймає участь в антитерористичній операції, зберігались там, на, особливо по мобілізації, місця роботи, посади, виплати середнього заробітку на працівників, які працюють там на фермерських господарствах і таке інше. Спочатку Мінфін відмовив, потім ми прийняли закон 4 грудня, його президент підписав минулого року, а потім 24 грудня через 20 днів був закон 911, який скасовано. Те, що ми з вами зробили. Я просто прошу профільні комітети, щоб в цих слуханнях записали, щоб ми все-таки добили цю ситуацію на період виконання цих учасників бойових дій, щоб за ними залишалися всі ті соціальні питання по місцю їх основної роботи, по-перше. По-друге, там є така проблема, що у нас, ви знаєте, сотні людей, які в полоні зникли безвісті, і це не одна, не 10, не 100 людей, а гораздо більше. І це питання теж не врегульовано, їх сім'ї нічого не отримують, і є така проблема, є прохання, щоб це ж, ми теж дали таке доручення, щоб законопроект був прийнятий. Є, і потім, ви знаєте, ми, нам Сергій Леонідович, нам треба, я думаю, відходити від цього, що учасник терористичної операції, нема такого посвідчення, ви знаєте, є учасник бойових дій, інвалід війни. І є закон про статус. Я як голова Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану, ви знаєте, ми разом з вами були на Майдані, і у нас більше вже 150 афганців загинуло в АТО, більше 500 поранених і тисячі пройшли. І з чим ми стикаємося? Воював в Афганістані, відстояв на Майдані, відвоював в АТО, там поранення, тут поранення, там отримало посвідчення учасник, інваліда війни, в АТО поранили, прийшов, хоче встати на чергу на житло, і так 25 років стоїть. Його не ставлять, бо кажуть, у тебе інвалідність 30 років тому, а він тут отримав поранення, йому вже не видають посвідчення повторне, да? А він каже, слухай, там воював, тут воював. Посвідчення однакове, не можу стати на чергу в тому же Києві, тому що інвалідом став 25 років назад, а ставлять тільки ті, хто отримав зараз. Дві війни прийшов, зараз державу захищає. Є прохання, Сергій Леонідович, щоб ми і такі питання теж взяли на контроль. І тому я думаю, що ми разом готові комітетом з вашим співпрацювати, як профільний комітет, тому що питань багато. Ми провели зараз з'їзд, зробили координаційний центр допомоги ветеранам АТО, і героя України, командира батальйону з 95-ї бригади Герасименка обрали головою, бо вже АТОшників 600 організацій. Я не хотів би цю тему зачіпати. Ні, просто ви знаєте, що йдеш в службу, державну службу там по земельним питанням чи по іншим, вони кажуть, хлопці, розберіться, хто у вас старший. Тому я думаю, що нам треба разом допомагати цим хлопцям після війни, щоб вони об'єднувалися. Недовір'я до судебної системи. І це недовір'я іноді виникає, особливо в тих випадках, коли суддєю є суддя із Донецька, Макіївки, Луганська. И, соответственно, у людей, которые воевали против сепаратистов, это недоверие законно возникает. Недоверие возникает из общего недоверия к власти и, в частности, до прокуратуры. И зачастую весь этот процесс доказывания, кто прав, кто виноват, очень серьезно мешает и процессу мобилизации людей в армию, потому что возникают вопросы, а что там будет с хлопцами, когда они туда пойдут. И все это приводит рано или, и приведет рано или поздно к противостояниям, которые были совсем недавно, в том числе в Печорском суде.
Верховная Рада в данном случае может выступить модератором и источником решения этого вопроса. Я предлагаю разделить проблему на несколько частей. Проблема первая. Преследование участников антитеррористической операции по тем статьям, которые инкриминируются исключительно из вот этого парадокса «мир-война». Приведу пример. Сбройные силы берут в плен, так называемый, в плен сепаратистов. После этого они заявляют, что у них что-то пропало, может быть возбуждено уголовное дело. Человек неоформленный, в апреле, в мае 2014 года с оружием делает какой-то патриотический акт, как он считает. После этого на него может быть возбуждено уголовное дело. Вчерашний закон про амнистию частично решает эту проблему, но абсолютно недостаточен. Я согласен и с тем, что уже вносились законопроекты про амнистию. Я знаю вот законопроект Пашинского, Луценко, законопроект, по-моему, Масичука, законопроект Денисенко. Я предлагаю объединить усилия народных депутатов разных фракций и освободить от наказания за определенные статьи Уголовного кодекса людей, которые нет четких свидетельств, что они делали это именно из-за наживы. То есть не амнистировать, они ни в чем не виноваты, их нечего прощать, а именно освободить от наказания. То есть предлагаю объединиться участникам и создателям всех этих законопроектов, выработать общий, подписаться под ним и провести это в жизнь. Второе. Я абсолютно не согласен с той практикой, когда варьё чиновное различной степени приближенности к кормушке находится на свободе, выходит под залоги, а люди, которые защищали Родину, находятся за решеткой. Я считаю, что необходим диалог с прокуратурой, и генеральный прокурор, выступая в Печорском суде, такую готовность выразил. Одно из предложений. Если командир подраздела ручается за того или иного подчиненного, который сейчас находится за решеткой. Если есть народные депутаты, которые берут его под поруки, то в таком случае, я считаю, должна, имеет право и есть смысл прокуратуре идти навстречу и соглашаться с тем мерой пресечения, когда человек будет доказывать свою невиновность на свободе. Потому что если человек находится за решеткой, кто будет кормить его семью, откуда у него деньги на адвоката? У воров деньги есть. У хлопцев, которые, может, не совершали преступления, а может быть и оступились, таких денег нет. Я не хочу подменять суд, не хочу подменять правосудие, но в этих условиях помочь людям доказать свою невиновность, я считаю, наша прямая обязанность. Поэтому предлагаю народным депутатам, кто реально болеет этой проблемой, объединить усилия и по возможности решить эти вопросы не на улице, а в сессионном зале и в непосредственно кабинетах прокуратуры.